Відчуй переваги якісного таксі. Доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. Таксі «Десятка» до ваших послуг цілодобово. Благодійний турнір зі змішаних єдиноборств захопив усіх присутніх. Цивільним корпусом «Азов» захід було організовано для збору коштів на допомогу сім'ям загиблих воїнів з Борисполя. Аби не розчарувати гостів, бійці викладалися на повну, тому не обійшлося без травм. Травми не серйозні, вони зможуть займатися далі спортом, підвищувати свій рівень. І коли будемо проводити наступний турнір, то знову ми їх запросимо, вони приїдуть. Як і було обіцяно, до участі у заході також долучився лідер музичного гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк. За рідною землю, за батьків і друзів, за співні ваші, що звенить у лузі. За рідною землю, за батьків і друзів, за співні ваші, що звенить у лузі. Чому у нас ще дуже багато, як ти кажуть, вати, яка готова прогнутися під будь-якого ворога? Чому досі немає, можливо, того справжнього стрижня? І от відповідь, ви знаєте, приходить така, що найлютішим нашим ворогом є не окупант, не якийсь імперіаліст зі Сходу чи з Заходу. Найгіршим злом в нашій історії є внутрішній ворог, який діє жорстоко, підступно і позрадницьки. І я вірю, що ми з вами, хлопці і дівчата, здолаємо всі перешкоди. Можливо, вони будуть ще складнішими в подальшому, але ми здобудемо нашу мріяну Україну. Чемпіони турніру наголошують, що першочерговою метою для них було не перемогти, а саме допомогти у зборі благодійних коштів родинам своїх загиблих побратимів. Мені більше на благотворительності. Мене попросив Євгеній Тилко, щоб ми приїхали, подрались, зацепили, як сказати, зрителя, щоб вони приїхали і пожертвували свої гроші на благотворительність для бійців. Організатори заходу мають на меті проводити подібні благодійні турніри і в подальшому, постійно вдосконалюючи їх. За словами голови Бориспільського осередку «Азову», наступного разу арена буде більшою, як і кількість бійців. Також вони розраховують на більшу кількість глядачів, що допоможе зібрати більше благодійних коштів. Квитки також треба вводити, це також одна з наших недоробок, тому що є люди, які не змогли прийти в силу тих чи інших обставин, але які б могли купити квиток та долучитися до благодійної мети всього заходу. Загалом на турнірі «Тріумф волі» було зібрано понад 7 тисяч гривень, які будуть передані родинам загиблих азовців Степана Криворученка та Миколи Березового з нашого міста. Володимир Косинський, Максим Хлопотов, новини телеканал «Бориспіль».